Доброго ранку, 9 година, час новин на АТР, 24 жовтня, 1335-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. У ці хвилини Святошинський райсуд столиці має обирати запобіжний захід лідеру ОУН Миколі Коханівському. Напередодні засідання закінчилося погромом. Прихильників оунівця розлютила повільність суддів, які вирішили перенести розгляд на сьогоднішній ранок. І вони розтрощили залу засідань. Мовляв, тридобовий термін тримання під вартою для Коханівського сплив, отже, його мали б відпустити додому. Невдоволений натовп намагався вгамувати посилені наряди поліції, коли застосували сльозогінний газ. Активісти почали ламати меблі, вимагаючи рішення суду негайно. Миколу Коханівського затримали 21 жовтня після того, як він після сварки поранив з травматичного пістолета керівника одного з підрозділів правого сектору. Причини суперечки жодний з сторін не розголошує. Поліція б'є людей, пшикає людей балончиком прямо в приміщенні залі суду. Повром! Цей Ісус горить, щоб ще одна спроба шторму! У Росії безвісти зникли двоє українських туристів. Зв'язок із ними перервався біля Ростова-на-Дону. 25-річний Олександр Бабинець і 28-річний Сергій Велів 2 місяці подорожували автостопом. Хлопці з України через Росію дісталися Казахстану, потім знову повернулися до Росії і через Дагестан, Чечню і Північну Осетію потрапили до Грузії. Наприкінці вересня українські туристи вирушили додому знову через Росію. 7 жовтня вони востаннє вийшли з родичами на контакт і зникли без сліду. Нині українські правоохоронці готують запит до Інтерполу про оголошення зниклих хлопців у міжнародний розшук. Український консул відвідав Павла Гриба, якого утримують у СІЗО російського Краснодара. Зустріч тривала близько години. За словами дипломата, на вимогу адміністрації слідчого ізолятора він спілкувався з українським бранцем російською мовою під запис. Павло Гриб через вроджену хворобу потребує щоденного специфічного лікування. Як він сам розповів консулу, російські лікарі прописали йому 2 препарати, але від їхнього прийому стан здоров'я не покращується. 19-річного Павла російська ФСБ ще у серпні викрила на території сусідньої Білорусі. Щойно хлопець перетнув кордон. Кілька днів про його долю нічого не було відомо, і лише згодом родичі дізналися, що Гриба перевезли до Краснодарського СІЗО. ФСБ звинуватило хлопця у тероризмі. Український Донбас – один з найбільш замінованих регіонів світу. Про це на брифінгу про гуманітарну ситуацію в Україні заявила помічник генсека ООН Урсула Мюллер. На її думку, зона АТО нашпигована вибухівкою настільки, що це може викликати проблеми у розвитку на довгі роки. Аби це вирішити, необхідно приступити до розмінування територій та постійного інформування населення про небезпеку, найперше припинити вогонь. Натомість минулої доби бойовики знову використовували заборонені Мінськом міномети по всій лінії фронту. Один український боєць поранений. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази порушили перемиря. Українські воїни 15 разів жорстко відповідали ворогу із озброєння, не забороненого мирними домовленостями. У мережі з'явилося відео проникнення в редакцію радіостанції «Эхо Москви» Бориса Грица, який поранив коментаторку Тетяну Фельгенгауер. На відео видно, як він прийшов до вахтера, простягнув якісь папери, згодом дістав із кишені газовий балончик, приснув струменем охоронцю в обличчя і проповз під турникетом. Пізніше зловмисник напав на Тетяну Фельгенгауер і вдарив її ножем у горло. Журналістка досі у шпиталі у медикаментозній комі, але лікарі дають оптимістичний прогноз. Кажуть, лезо не зачепило голосовий зв'язок. Водночас слідство сьогодні планує направити до суду клопотання про арешт Бориса Грица. Вони раділи приходу Путіна в Крим, а нині прокремлівський режим викинув їх з власних осель. У Семиїзі Міністерство оборони Росії виселяють 4 родини з дітьми на вулицю. Пропонують їм залишитися на вулиці під відкритим небом, а на місці їхніх осель планують розпочати забудову. Детальніше в матеріалі. Люди живут 40-50 лет, тут уже 3 поколения сменилось. Дети маленькие, грудные.
Це відео публікував кримчанин. В цьому дворі живуть 4 родини, у 3 подружжя немовлята. Люди кажуть, живуть тут здавна, на свої оселі мають усі необхідні законні документи. С 81 года здесь живем, еще с Союза. Получается, при Украине мы тоже жили более-менее. С приходом в Россию мы исчезли из всех документов. Житло Олени залишилося у спадок від батьків. Їм за Радянського Союзу видали ордер на квартиру як співробітникам військового санаторію. Після російської анексії на ці помешкання накинуло око Кремлівське міністерство оборони. Альтернативи людям військові не запропонували жодної. Висунули лише ультиматум – виселятися. Они считают, что здесь сараи, что мы здесь живем незаконно, что мы просто шли и решили здесь вдруг пожить. Они нас отсюда выгоняют, они прям так на суде, их представитель, их юрист, так прям на суде и заявляла. Тот санаторий, там, та территория, она работает всегда круглогодично, наша территория не работает уже много лет. Территория готовится под застройку. Будинки межують з території військового санаторія. Міністерство оборони хоче перевести їх на свій баланс. Жителі впевнені, державний акт на землю, де стоять їх оселі – підробка. Главы Сибирского поссовета Николая Григорьевича Макаренко никаких действий по выдаче государственного акта военному санаторию произведено Сибирским поссоветом не было. Мало того, по факту подделки документов Сибирский поссовет подавал в следственные органы представление о возбуждении уголовного дела. Ці люди не приховують. У 2014-му раділи анексії Криму та підтримували політику Росії. Я сам и на блокпостах стоял, и принимал участие в митинге в Ялте за Россию. Однак обіцяні блага від окупаційної влади не лише не побачили, тепер навіть не знають, де доведеться жити. Напередодні у них навіть відключили воду. Сподіватися ж на пошуки справедливості у суді прокремлівського режиму годі. Ільвіна Сидбулаєва, Заман, АТР. Росіяни намагаються розширити зону окупації за рахунок частини Херсонської області. Окупанти засіхають на акваторію Сивашу. Про це заявив представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін. Як доказ, чиновник навів нещодавний скандал, коли 2 російських прикордонних катери заплили у затоку Сиваш і забрали сітки з рибою українських рибалок. Аби приховати факт крадіжки, росіяни через свої ЗМІ звинуватили українців у браконьєрстві. Хоча українські рибалки з ліцензіями, згідно міжнародних домовленостей, мають законне право ловити рибу у всій акваторії Азовського моря та Сивашу, тож вони не могли порушити жодних водних кордонів. Вилучили з води законно там розташовані засоби лову разом із рибою. І після того, як українські прикордонники наблизилися до них, вони втекли на тимчасово окуповану територію АРК. Другого учасника резонансного ДТП у Харкові взяли під охорону. Водія Volkswagen Touareg Геннадія Дронова, який нині перебуває в лікарні, відтепер стереже поліція. Його адвокат розцінює це як тиск з боку правоохоронців. Каже, його клієнт про захист не просив. У справі він наразі проходить як свідок. А люди у формі ніяк не пояснюють свою присутність в лікарні. Напередодні у поліції заявили, що статус водія Volkswagen Touareg може змінитися. Його роль у смертельній ДТП визначить автотехнічні експертизи, які триватимуть щонайменше місяць. Наразі він свідок, але він є, він нікуди не зникає, не ухиляється. Якщо слідство знайде його провину, він відповідатиме. Але відповідно до ступеня провини і ступеню зв'язку із цими трагічними наслідками, які були. Головне зараз якісно і швидко провести експертизи, призначені слідством. І первинні слідчі дії вже зроблені. Я думаю, що довго не буде тривати це слідство і скоро воно завершиться обвинувальним актом в суд. Резонансне ДТП у Харкові сталося ввечері 18 жовтня. На перехресті зіштовхнулися Lexus і Volkswagen Touareg. Lexus вилетів на тротуар і вбив 5 людей. Ще 6 у лікарні, 3 з них досі не прийшли до тями. Кермувальницю Lexus, 20-річну Олену Зайцеву, взяли під варту до 18 грудня. У Чечні російський військовий застрелив 4 товаришів по службі. Інцидент стався у військовій частині у станиці Шелковська. Старший лейтенант Росгвардії відкрив стрільбу у казармі з пістолета-кулемета. Дізнавшись, що його хочуть звільнити, він напився і, прихопивши зброю, пішов з'ясовувати стосунки. П'яний лейтенант першим розстріляв свого командира і встиг смертельно поранити ще 3 військових, перш ніж його самого застрелили черговий підрозділу.
А у Вірменії російський контрактник убив на полігоні свого товариша по службі і наклав на себе руки. Під час здачі зброї солдат випадково вистрелив із автомата. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» об 11-й годині. А я з вами прощаюся.